Від нападів він втрачає свідомість. Семирічний Гліб з Авдіївки страждає від епілепсії. Через це пропустив перший рік навчання у школі, зараз має надолужити втрачене. Проте чи зможе за станом здоров'я? Я просто хочу бути здоровим. Напад завжди починається раптово. Тіло семирічного Гліба сковують судоми, він втрачає свідомість. Один раз було, по дорозі в школу ми йшли. Упав, при цьому він ударився лицом, навіть вибив собі зуб. Лікарі не завжди поряд, тому на порятунок приходить мама. Я його все время обнімаю, все головне, щоб він в покої просто лежав. Заняття спортом і рухливі ігри під забороною. Гліб годинами бавиться собакою Еллі, навчив пса виконувати елементарні команди. Гуськови живуть на околиці Авдіївки поруч промзона. Щодня тут стріляють. Попав снаряд, загорів дім. На цій та сусідніх вулицях десятки розбитих будинків. Для дитини, хворої на епілепсію, навіть віддалений гуркіт гармат – серйозний стрес. От так говорю – панікувати і геть тікати. Минулого року Гліб пішов до першого класу, але через обстріли і хворобу пропустив багато занять і за шкільною програмою не встигав. Я не успівав за математикою, за письмом. Тепер він знову першокласник, упевнений, що впорається. Головне, щоб напади не завадили. Якщо не будемо пити таблетки, значить будемо чекати очередного приступу. Алла – мама-одиначка, безробітна. Грошей на лікування дитини не вистачає. Із доходу ну, у нас зараз 1700 дітських, виходить, ну, як мама-одиночка. По допомогу родина звернулася до фонду Ріната Ахметова. Гліба регулярно забезпечують протисудомними препаратами. Рінату Ахметову большое, дуже велике спасибо, що він відкликнувся, да? Що він нікого, взагалі нікого не бросає. Спасибо большое. За програмою «Ліки дітям» фонд Ріната Ахметова видав вже понад 4 тисячі наборів медикаментів. З них 1500 – це протисудомні препарати. Були всякі допомоги, але вони були разові. А Рінат Ахметов все-таки стабільно всім дійсно допомагає. Мама радіє, бо вперше за 3 роки лікарі повідомили добру новину. Ми хоча б немножечко, хоча б дуже маленька частина, ну, ми пішли на улучшення. Це дає надію, що правильне і безперервне лікування допоможе повністю перемогти хворобу. Наталя Дідова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля, інформаційна програма «Дзеркало».